Весілля за 24 години. В 5 містах України з'явилася можливість укласти шлюб за одну добу. Зробити це можна у Києві, Львові, Одесі, Маріуполі та у Сєвєродонецьку. Міста обрали не просто так. Пілотний проєкт спершу був орієнтований на жителів тимчасово окупованих територій, які не могли чекати місяць, аби укласти шлюб. Доки що цей проєкт пілотний, однак він вже користується популярністю серед українців. Побратися за добу може будь-який громадянин України, незалежно від міста проживання. Вартість експрес-одруження без додаткових послуг складає 85 копійок. Однак із послугами ціна може коливатися від 150 гривень до 6 тисяч. Якщо людина захоче звернутися за цією послугою, він повинен, по-перше, звернутися до сайту головного теруправління, наприклад, у Львівській області, оглянути перелік тих організаторів, які надають цю послугу, зв'язатися з ними і далі. Наступним кроком є укладання договору, після чого організатор звертається із замовленням відповідним до відділу державної реєстрації актів цивільного стану, визначеного учасником цього пілотного проєкту. Перевіривши документи, подані організатором реєстрації шлюбу, надали відповідний дозвіл на реєстрацію. І після чого у відповідному місці відбулася реєстрація шлюбу.